Привіт! Сьогодні починаємо монтувати коньковий брус. Покажу, на чому я зупинився. Ось так було забетоновано оці верхівки фронтонів. Промазано мастикою, рубероїд і покладено на дві шпильки такі бруски. От в нього зсередина хати намічена. Аналогічно було зроблено з того боку і просто промазано мастикою, але без бруска на малому фронтоні. Тому що його його коньковий брус має виходити під основний коньок, а не в нього. Оце важливий момент, тому що потім зістикувати черепицю, якщо він війде коньок, буде проблематично. Там буде постійно проблемне місце, де буде затікати вода. Потім поставив лазер з одного боку на інший і відмітив дві серединки. От теж видно, на них стоять бруски. І тепер починаю з того, що зараз вже відміряв висоту, знаю, 88 см. Вирізаю такий самий квадратний брусок 100 на 100, ставлю, закріплюю його тимчасово поки що і кладу зверху на них коньковий брус. Тут у мене 13,4 метри, значить 2 шматка по 6 метрів і один 2,5 метра. З'єдную їх між собою і тоді вже по лазеру вирівнюю. Дивлюсь, щоб все було рівно, і тільки після того закріплюю всі бруски, фіксую кутиками, цвяхами. Ну, буду все це показувати, що і як монтується. Відбито середину, виміряно і поставлено посередині два стовпчика. Коньковий брус з 3 частин, значить, випилюю під з'єднання, вкладаю і прямо на горі буду з'єднувати його. Тепер, коли коньковий брус в мене змонтовано і розкріплено, ось як я це зробив. Тут на кутики і на жовті саморізи прикрутив. Далі поставив тимчасовий стовпчик з 2 дошок, який має тримати брус, щоб він не просів по висоті, поки я буду з ним працювати. Потім ця конструкція буде демонтована. 2 постійних стовпчика на стінах-перегородках зроблені ось таким чином. 2 бруса вирізані під 45 градусів під кутом і набиті цвяхами з одного, з іншого боку. Все вправо-вліво, він не грає. І так само другий стовпчик. І з іншого боку знову ж 2 дошок тимчасова конструкція, яка тримає вверх-вниз, щоб брус не зграв. Брус виставлено по лазеру з точністю до 1 мм. Вправо-вліво, вниз-вверх. Тобто можна сказати, що ідеально рівно. Тепер я починаю монтувати крокви. І робити їх буду по шаблону. А саме по шаблону буду робити верхню частину, так як вона в мене ідеально рівно. А моверлат, на жаль, ідеально рівно мені зробити не вдалося, тому що бруси дуже товсті, їх покрутило і вирівняти їх неможливо. Тому там є відступи 5 і десь навіть 10 мм. Тому верх я роблю по шаблону, ось тут. А низ вже роблю, відмірюю під кожну крокву по шнурку і покажу, як я це роблю.